суботньому випуску програми «Ранок на Алтаві» ми з вами будемо говорити про свято, яке наближається. Свято усіх закоханих – День Святого Валентина. Виявляється, у кохання може бути багато мов. Що робити, якщо у вас та вашої коханої половинки ці мови не співпадають, розкаже психолог Каріна Тиморська. Про відкритий молодіжний турнір хореографічного мистецтва, який називається «The Star Stage», розкажуть його організатори Ірина Ніколаєва та Марина Янчук. Також на вас чекає музична сторінка в ефірі. І з початком нового дня нас привітають гурт «Рокаш» та «Живі барабани». Дивіться програму «Ранок на Алтаві».